Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Так, сьогодні день і це не заплановане включення, але з'явився привід. І я вважаю за потрібне записати для вас черговий лайфхак, тому що мені здається, він дуже сильно допоможе вам зекономити час. І мова пройде про еволюцію. Тож, сьогодні вже було одне відео, зараз буде інше, перерва між ними замаленька, тому у мене до вас буде величезне прохання. По-перше, хто не дивився ще минуле відео, сходіть подивіться. Поставте йому лайк або напишіть коментар. По-друге, якщо ви дивитесь це відео, так само, будь ласка, на початку, коли воно вийде, здійсніть якусь активність, щоб алгоритми Ютубу не заруїнили мені перегляди через те, що два відео в один день, це завжди зменшує середню кількість переглядів і не допомагає алгоритмам просування цього відеоролику. Тож, заздалегідь вам подякував. Ну, якщо ви новенькі на каналі, не забудьте підписатись. Про що в нас сьогодні піде мова? Режим еволюції, який я потрошки починаю освітлювати на своєму каналі, де ви можете прокачувати своїх гравців. І як це працює? Ви обираєте якогось одного гравця, якого можете апгрейдити безпосередньо, виконуючи всілякі завдання. Наприклад, в мене наразі це Memphis Depay, 84 рейтинг, ви можете побачити такий бейджик еволюції. І якщо я зайду в розділ еволюції, то я можу побачити, що мені потрібно виконати для того, щоб його апгрейднути. Так от, ви можете активно виконувати лише одного гравця одночасно. Ви бачите, зараз в мене є Дарвін Нуніс, якого я вже зробив, в мене є Мемфіс Депай і в мене є Данк з англійської прем'єр-ліги. Якщо я перемкнуся наразі на Данка, то він буде активною еволюцією, а Мемфіс Депай просто заховається туди і буде чекати на свою чергу. Якщо ми перейдемо до складу, до клубу, наразі ми бачимо вже біля Данку з'явився в нас оцей бейджик еволюції, а з Мемфіса Депая він пропав. Для того, щоб виконати Данка, вам потрібно виграти 4 матчі в склад Battles, Rivals або Champions, виконуючи ці там вимоги, і це перший левел апгрейду, і потім ще 4 матчі, використовуючи цього гравця еволюції. Тобто 8 матчів. Щоб потім виконати Депая, вам потрібно виграти 5 матчів, 10 матчів, і ще раз 5 матчів. Тобто всього 20. І це в сумі виходить 28 матчів. Але в мережі знайшовся лайфхак, як ви можете виконувати ці еволюції одночасно. Я спочатку прочитав це в Твіттері, не повірив, що таке може бути, не придав цьому належної уваги. Потім я подивився, десь мені якийсь TikTok замаячив, і після того я це побачив англійськомовного стрімера Непензезет його нікнейм, я обов'язково залишу посилання на його відео, на оригінал, подивитись, він випадково це знайшов, як він каже, але це мережою вже останні там пару днів в нас гуляє, тож я вирішив це перевірити і показати це вам, нашій українськомовній аудиторії, як це працює, тобто ви зможете зекономити, по суті, 8 матчів, вам не потрібно буде виконувати окремо Данка, ви зможете зробити Депая, робити Депая, і паралельно у вас буде виконуватись Данк, самі рахуйте, скільки часу вам це зекономить. Так от, тепер переходимо до безпосереднього лайфхаку. Як це робиться? По-перше, найголовніше, вам спочатку треба закінчити якусь еволюцію. У всіх вас є FC Founder Evolution, наприклад, це виконується швидко. Я це роблю зараз на другому аккаунті, тому що в мене був Дарвін Нуніс, який був майже виконаний, просто щоб швидше це відео зробити. Але ви можете виконати будь-яку еволюцію, яка є активна у вас на даний момент, або просто активувати будь-яку еволюцію. Якщо ви когось качаєте, це не важливо. Після того, як ви виконаєте обидва блоки, або три блоки завдань, і у вас з'явиться оця опція Claim Evolution, вам не треба його забирати, так би мовити, активувати Claim Evolution. Це найголовніше в цьому лайфхаці. Тобто, у вас, коли тут буде активна галочка після матчу останнього зіграного вами, не натискайте Claim Evolution, інакше нічого не спрацює. Що треба робити? Вам треба обрати будь-якого гравця з інших ваших переліків еволюцій активним. В мене вже обраний Данк, але представимо собі, що в мене був би Нуніс, і я клікнув на Депая. І лише після того ви активуєте Claim Evolution для того гравця, якого ви вже зібрали. І я думаю, що гра працює таким чином, що оскільки у вас оцей слот доступний,
для Дарвіна Нуніса, він пропадає в еволюціях, то той, хто буде наступним, в кого поки нема, не claim evolution, і він не активна еволюція. В даному випадку це данк. Він просто переміститься на місце Дарвіна Нуніса. І таким чином Депай залишиться активною еволюцією, а цей данк стане активною еволюцією. Давайте подивимось, як це буде відбуватись. Я натискаю claim evolution. Ми отримаємо нашого 84-го Дарвіна Нуніса. Advanced. Бумс. Магія. Обидва, данк і депай, в нас тепер з позначкою активної еволюції. Ми переходимо в наш клуб. І можемо побачити це в складі. І значок еволюції на данку, і значок еволюції на Мемфісі Депаї. Тепер я для вас зіграю швидко матч у Squad Battles і перевірю, що все чітко працює, щоб ви були впевнені. Давайте ми зафіксуємо так, позначки, на яких наразі в мене обидва ці гравці. Мемфіс Депай в мене наразі немає жодного активного матчу. І данк має 2 з 4, 2 з 4 перемоги. Тобто мені просто потрібно виграти матч Squad Battles на SemiPro, використовуючи цих двох гравців. І ми подивимось, чи обом зарахує гра виконання цього завдання. Ну що, я спеціально поставив на паузу. Ми наразі на 91-й хвилині нашого переможного матчу в Squad Battles. Зараз він закінчиться, і ми з вами подивимось, чи дійсно зарахували мені виконання завдань в еволюціях. Але важливе уточнення. Я сказав, що всі ви маєте FC Founder, коли казав про можливості отримати активну першу еволюцію швидко, але, звісно, хтось з вас подивиться ролик цей вже пізніше, хтось не залогінився до 1 листопада в гру і не має статусу FC Founder, тому факт в тому, що вам потрібно виконати будь-яку еволюцію, закінчити. Неважливо, чи FC Founder, чи якась ще. Ми отримуємо наші поінти, наші бали, наш новий статус в режимі Squad Battles і переходимо до розділу клуб. Далі рухаємось до еволюцій. І в мене вже, ви бачите, пише Evolution Challenge Complete. 1 з 5 в Мемфіса Депая і 3 з 4 в нашого данка. Тож, можете користуватись, друзі, все працює. Я думаю, особливо це вам допоможе, коли ви робите умовних Педронету або Хвана, як я зараз на основному аккаунті, там, де 40 матчів потрібно відіграти, паралельно можна виконати ще когось. І в майбутньому, можливо, якщо EA це фіксити не будуть, то це буде працювати на нас, коли і будуть викачувати все нові еволюції, де потрібно буде грати більше та більше матчів задля того, щоб виконати якогось гравця. Сподіваюсь, цей лайфхак вам сподобається. Сподіваюсь, він вам допоможе. Якщо так, не забудьте підтримати це відео. По традиції побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-па.